Сьогодні як ніколи спостерігається інтерес до нових засобів по догляду за волоссям. Компанії виробники косметики постійно проводять дослідження та експерименти по пошуку найбільш ефективних засобів, що здатні надовго зберегти волосся здоровим. Наслідком таких пошуків стала презентація нашого результату роботи з використанням нових засобів. Дачівська чудові, а те, що волосся не завдано шкоди, вдвічі приємно. І все це завдяки Pantene Pro V інтенсивний догляд. Ми намагалися перемогти час в досконалості технологій. Были часто функции пружины выполнял. Уникальным методом заполнял гуменный сборный гусель, механизм ховается в стенках будильника. Таким чином, будильник забывает мистичный крыс. Это фазолярная модель, вот, рождает именно чувство мечтания, философии. Они были нужны. Я не появляюсь. Який же повинен бути будинок? Чому я приділяю іменно вкус чоловіка, вот, і, пожалуй, даже його інтелектуальний уровень. Наші ви должны бути дорогі, максимально дорогі, які ви можете позволити. Швейцарські часовщики говорят следующее в отношении часов. Часы не могут быть дорогими или дешевыми. Они должны быть любимыми. Потом делают паузу, говорят, ну, обязательно часы. Какими функциями мая будильник? Циферблат, секундная стрелка. Может быть еще секундомер. И если это электронные часы, три будильника не меньше. Вот, но никаких записных книжек, там, телефоны, радио в часах и так далее, MP3 плееры. Мне кажется, многие женщины смотрят на то, чтобы часы были, в первую очередь, красивые, привлекали внимание, то есть играли на свету. Вот, если есть камешки, чтобы камешки повелевались. Когда наш магазин посещали военные молитвы, юноши впервые сказали, что тревожная доска не нужна. Достаточно этих часов для того, чтобы управлять судном на море. Навряд чи винесуть прозорого механізму, це межа глибини служить справі. І вряд чи можна робити якісь певні висновки. Як би там не було, сумом часу все змінюється. Когда ми завершаємо оформлення покупки і вручаємо часи нашим покупателям, последні фрази у нас всегда звучит одно. Мы желаем, чтобы с этого часа они отсчитывали только счастливые часы вашей жизни. Такие будильники станут еще больше приемлемы, если мы будем учить поразумить, каким деталям внешнего выгляда нужно приделять к нам больше уваги. Отже, бути сильным, це не обов'язково одягатися з ніг до голови від модних дизайнерів. Навіть просто непомітні деталі можуть повністю створити образ. Тому перед тим, як одягтися, зверніть увагу на те, як виглядає ваше волосся і який годинник на вашій руці. А з вами була Олена Сіріна та програма «М-Стиль». Побачимось за тиждень.